Запобігти, врятувати, допомогти – для цих чоловіків це не просто слова. Це девіз їх життя. Тому привітати рятувальників прийшло чимало гостей – підприємці, районні та міські чиновники та народний депутат України. Сьогодні надзвичайно важливий день. Надзвичайно важливий день в нашій державі, тому що саме ваша професія покликана щоденно, цілодобово рятувати життя наших людей, рятувати майно нашої держави. І ви це сумлінно виконуєте. У вас нелегка праця, тому що ви ризикуєте своїм життям щохвилини, але ви сумлінно виконуєте свою роботу. Недарма сьогодні святкується ваше свято, і воно саме в день ікони Божої Матері. Тому що дійсно ви робите ту добру справу, ту Божу справу – це порятунок людського життя. Завітав на свято і директор групи компанії «Вітагро» Петро Лабазюк. Серед рятувальників він не гість, а добрий колега. Адже 10 років віддав службі у пожежній частині. Тепер повсякчас опікується надзвичайниками. Своїм коштом аграрна компанія утримує дві пожежні команди у районі. Я хочу сьогодні, в першу чергу, вам подякувати за ту вашу працю, за ті ваші зусилля, за ті ваші вчинки, за ту допомогу людям, що ви робите, за то, що ви дійсно рятуєте життя і дійсно надаєте можливість нашому майбутньому і нашому життю бути все ж таки кращим. На свято до рятувальників гості прийшли не з порожніми руками. Подарували надзвичайникам захисні костюми, каски та зимовий спецодяг. Грамоти та подяки за свою багаторічну працю отримали і ветерани служби. Володимир Кот пропрацював пожежним майже 30 років. Розпочинав із посади інспектора, а на пенсію пішов у званні підполковника. Ніякому разі я не жалію, я наоборот горжуся тим, що я працював. І, до речі, я після звільнення на пенсію, я працюю вже 12 років заступником начальника охорони на Лучинському машинобудівному заводі по пожежній безпеці. Я, скажімо так, продовжую традиції. Нагородили вогнеборців і черговими званнями. Новенькі погони молодшого сержанта приміряла на себе і Ірина Дрюкова. У пожежній частині жінка працює диспетчером. Рідні її вибір підтримують. Моя дочка то дуже гордиться, що в неї мама пожежник, завжди розповідає своїм однокласникам. Колись не повірили, я прийшла в формі, вона така задоволена. До усіх привітань працівникам Державної служби надзвичайних ситуацій приєднуємось і ми. Героям нашого часу бажаємо спокійних чергувань та сухих рукавів.